Старовинні ікони, які окупанти у Херсоні вкрали у литовського дипломата, повернулися до законного власника. Як повідомляє СБУ, російська армія під час окупації пограбувала дім почесного консула Литовської республіки у Херсоні. Із помешкання загарбники винесли понад 120 старожитностей. Ікони окупанти передали в приватну колекцію архімандрита місцевої єпархії УПЦ, яка підпорядковується Московському патріархату. Нині цей священик переховується на захопленій території Півдня. Коли Херсон звільнили, награбовану колекцію правоохоронці знайшли на території Успенського собору. Почесний консул подякував Службі безпеки і оголосив, що хоче подарувати старожитності місцевому художньому музею.